І хто у нас тут? І хто у нас тут? І хто у нас тут? А? Гугли. Де? В мову слинка потекла. Що таке? Ось що таке? Ось що таке? Ось що таке? Ось що таке? Ти щось розповідаєш? Де? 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 Розповідаєш? Розповіду. А що ти там розповідаєш? Ти у мами на часах тими зграєшся, да? Ой, слинка потекла. Слинка потекла. Ру. Все. Все то. Все.